Можно взять. Свобні синє. А це двоколір написанка? Даня, а ти вже три кольори використовуєш. Раз, два, три. Три, і отут буде чорний. Двоколір написанка, двоколірна. А, двоколіна. Комбінує два кольори. Добре, це все жовте, коротше, отак. Так, сюди, сюди постав сині, а ось там у тебе є. Чергувати тут треба жовтий, жовтий, зелений. Або зелений, жовтий, зелений. Як це? Ну. Наприклад, стоп, червоний далі можна. Так це ж якби. А можна чергувати, наприклад, тут буде. Як ти хочеш? Звичайно, Олексій. Що? Ні, я зроблю трьохкольорну. А ми трикольорну будемо на наступному робити. Можна так жовта, зелена, жовта і зелена, жовта, зелена. І так знову. Добре буде. Підписуйтесь на канал Тетяна Олексіївна. Жовта, червона, жовта, червона, жовта. Тут має бути червона. А це сюди на тлот, правильно? А тут якого кольору тлот? Червона. Добре, молодець. Сідай. Більше.